Шахові король та королева тепер мають львівську прописку. Марія Музичук та Юрій Криворучко – чемпіони України. Вітаю, команда «Спорт Панорами» на ТРК Львів підсумовує тиждень, що минає. Сьогодні ви побачите. Львівська шахова школа найсильніша в Україні. Як без грошей здобувати медалі, знає гандбольна галичанка. Сокіл надав урок регбі одеситам. Кікбоксери Львова – одні з кращих на Кубку світу. Дзюдо – вихованці клубу «Іппон» – переможці турніру у Польщі. Львів'яни найкращі. У Києві завершився чемпіонат України з шахів. У жінок та чоловіків синхронно титул чемпіонів отримали представники Львівщини. І якщо для стріянки Марії Музичук це вже не перша перемога у цьому турнірі, то для 27-річного Юрія Криворучка такий успіх став несподіванкою. За всіма поєдинками львівських спортсменів стежив спортивний журналіст, а також експерт цієї найерудованішої гри у світі Іван Яремко, який разом з новим королем шахів Юрієм Криворучком поділилися враженнями від турніру. В українських шахах новий король, львів'янин Юрій Криворучко, став чемпіоном України. Почесне звання шахіст виборов у останньому турі першості країни, перемігши харків'янина Валерія Нєвєрова. Вдалося досить непогано стартувати, весь час переслідувати 16-го чемпіона світу Руслана Пономарьова. Ну і в кінці трохи повезли в передостанньому турі, а перед останнім туром, в принципі, вже все було в моїх руках. Якщо я вигравав партію, я в будь-якому випадку ставав чемпіоном, мені це вдалося. Наш земляк набрав однакову кількість балів з титулованим Русланом Пономарьовим. Однак за додатковими показниками обійшов колишнього чемпіона. Це такий специфічний показник. Якщо ти виграєш суперника, тобі додається повна сума його кінцевих очок. Якщо ти робиш з ним нічию, то тобі додається половина від суми, ну, половина від кількості очок. А якщо ти програєш, тобі нічого не додається. Я з Пономарьовим грав білим кольором. Трохи напутав в дебюті, отримав трошки гіршу позицію, ну, потім почав робити точні ходи і в рівній позиції ми почали повторювати ходи, ну, згідно правил шахів це нічия. Вже коли змагання завершились, Юрій згадує з усмішкою всі поєдинки. Розслаблятись не можна було ні на секунду, бо всі сильні гравці там були, навіть Нєвєров, який виступив, ну, досить невдало, він міг будь-який сюрприз зробити. І, в принципі, я налаштовувався на боротьбу, не розслаблявся. Розумів, що все в моїх руках. Найважче я такі дві партії важкі мав в першому турі з Єфіменком і в передостанньому з Ілляною. Вдалося трошки гіршу позицію виграти. За виступами земляків на чемпіонаті України, що проходили у столиці країни, пильно стежив відомий львівський спортивний журналіст Іван Яремко. Я багато років слідкую за виступами львівських шахістів, не тільки в чемпіонатах України, в чемпіонатах Європи, світу, всюди, де вони виступають, адже шахи – це улюблений мій вид, який я дуже поважаю, сам іноді граю, тому слідкував за цим чемпіонатом і жіночим, і чоловічим одночасно. Там була Марічка Музичук, тут були Юрко Криворучко, Андрій Волокітін і Мартин Кравців. Так що я слідкував за цими партіями і дуже радий, що власне Юрко виграв. Був впевнений, що в останньому турі він повинен виграти у Нєвєрова, тому що перемога давала йому звання чемпіона. І я думаю, він настільки зосереджений і спокійний гравець, що він вміє налаштуватися на перемогу. Стиль гри нового шахового короля країни подобається журналісту. Мені подобається його стиль. Він не рветься відразу до чужого короля, розставляє свої фігури так, як треба йому розставити, а потім вже придивляється, що можна зробити з того, що суперник створив, який далі. Тобто він позиційний гравець, хоча не цурається всяких там тактичних маневрів, якщо таке потрапляє. Тому, власне, йому вдається і перемагати. Я пам'ятаю, минулого року на чемпіонаті Європи в останньому турі він вигравав і входив в число тих людей, які будуть грати на Кубку світу цього року, між іншим, в серпні. І мусив виграти у італійця Каруана, який входить до десятки кращих у світі. Він його переміг. Так що Криворучко є такий шахіст, який вміє зібратися на вирішальну партію. У жіночих шахах підтвердила свій клас і стріянка Марія Музичук, успішно захистивши своє звання найкращої. Дівчина ще за тур до кінця змагань оформила своє чемпіонство. Марічка Музичук була безапеляційно найкращою шахісткою чемпіонату України. Вона
вигравала, ну, з великою перевагою. В 9 партіях отримала 1.5 очка переваги. Це є величезна перевага. Я радий, що вона вдруге, вона повторила свій титул минулорічний. Вона, це вже третій титул для родини Музичуків. Аня Музичук була 10 років тому чемпіонкою. З огляду на успіхи наших спортсменів, Львівську школу шахів зараз заслужено можна вважати найсильнішою у Україні. У нас є багато здібних дітей. Але для того, щоб вони виросли в добрих шахістів, з ними треба багато працювати. Їх треба і вміти переконати, щоб вони самостійно працювали, їм підказувати. Це вмів робити ось тренер Юрка Володимир Грабінський, який виховав 9 гросмейстерів відомих. І, власне, поєднання таланту роботи дитини з вмілим керуванням тренера дає ті результати, які ми маємо сьогодні. Тепер на титулованих львів'ян чекають нові випробування. Для Марії Музичук чемпіонат України з шахів став останньою підготовкою перед участю у 27-й Всесвітній універсіаді, яка пройде у липні у Казані. Без грошей, проте з медалями. Мова йде про львівську галичанку. Жіночий гандбольний клуб у сезоні, що минув, створив справжній подвиг. Привезли до Львова срібні нагороди чемпіонату України серед команд Суперліги. У чому секрет успіху і що надихало дівчат на відчайдушну гру, спробував дізнатися наш кореспондент Богдан Тимовчак. Гандбол в Україні, як і більшість видів спорту, знаходиться у глибокій кризі. Тому перемагати та здобувати трофеї, в принципі, неважко. Для цього потрібні лише гроші. Якщо вони є, тоді проблем з якісними гравцями немає. А відтак позитивний результат гарантований. Проте у жіночому гандболі, за винятком ужгородських Карпат, приблизно всі у рівних умовах. Тому часто на перше місце виходить спортивна майстерність. Галичанка була до того готова. Так, ми робили дуже велику роботу, таку базову. Ну, треба було дати результат. Так, ну, ми десь, може, трошки поспішили в плані того, що молоді дівчата, може, не так були готові, але ми ризикнули і нам вдалося зберегти без травм, пройти цей чемпіонат і ну, зайняти таке місце. Василь Козар довів усім, що Україна багата на таланти. Однак для цього потрібно їх знайти і правильно працювати. Будуючи команду з чистого аркушу, тренеру вдалося з молодих дівчат зробити боєздатний колектив, який здобув срібні нагороди чемпіонату. Це найкращі дівчатка, це генофонд нашої України, наші западенки і чим вони себе створили своєю працездатністю. Я на Україні, так як працюють мої дівчата, мені всі заздрять. Демонструючи хороші результати в чемпіонаті, гандболістки-галичанки зіштовхнулися з фінансовими та побутовими проблемами. На півдороги нас кинуло. І відношення було таке, знаєте, не секрет, що ми ледве дограли останній тур. Він був під загрозою зриву, і коли треба було знайти ті гроші, ми їх не могли знайти. І ну, я бачив десь таке нерозуміння і це було потрібно тільки нам. Звичайно, було дуже важко. Важко фізично через те, що підготовка, погане харчування, було недостатньо медичне забезпечення. Було у нас багато травм, таких несерйозних, але було багато травм. Хочеться, щоб нас фінансували, щоб теж все ж таки ми зайняли друге місце в Суперлізі. Це ні одна команда Львова так не виступила, як ми. Ми серед командних видів спорту у Львові досить непогано виглядаємо. І так, що до нас ставляться, що нам не дають гроші, це трошки неправильно. Але ми стараємося, ми надіємося на краще і думаємо, що все ж таки до нас поставляться інакше і будуть нам виділяти кошти. А це вже гандболістки-галичанки на урочистому вшануванні у голови Львівської обласної державної адміністрації Віктора Шимчука, який, виявляється, дізнався про проблеми клубу зі засобів масової інформації. Для того, щоб ми мали можливість і в подальшому такі успіхи мати, нам потрібно вже сьогодні вирішувати питання, які, можна сказати, є викликами для командного спорту і для спорту взагалі на Львівщині. Це відсутність системних спонсорів, які готові були б працювати разом з цими командами. Це більш ентузіазм в розвитку цього виду спорту, аніж системна робота відповідних департаментів і підрозділів, які повинні були б цим займатися, як у Львівській міській раді, як в районних радах, так і у Львівській обласній державній адміністрації.
В подальшому, звичайно, ми будемо продовжувати цю роботу. У нас є бачення, ми знаємо, які є проблеми і знаємо, як їх вирішувати. Тому я рахую, що до початку нового сезону і команда «Галичанка», і команда «Динамо» будуть мати можливість виступати і впевнено рухатися, не задумуючись про якісь фінансові чи соціальні речі, рухатися до своїх спортивних перемог в новому сезоні. Трохи більше мільйона гривень на рік – саме стільки, за словами Василя Козара, потрібно галичанці для боротьби за чемпіонство та виступів у Єврокубках. Якщо порівнювати ці кошти з футболом, то це, напевно, буде не зовсім коректно по відношенню до гандболу. Адже зазвичай такі гроші заробляє один футболіст середнього рівня прем'єр-ліги. Я думаю, 100 тисяч гривень в місяць. Так? 100 тисяч гривень – це участь в Єврокубках, це, відповідно, і підготовка, і це, ну, участь в турах сьогодні. 1 200 000 гривень на рік, і це команда Єврокубків. Так, так, так. Це команда, ну, я впевнений, що в тих дітях потенціал безмежний. Тому що зроблено от на тому дитячому рівні, я говорив, вони були чемпіонами всіх своїх вікових груп, вони вигравали все, що тільки могли. Без, скажімо, таких умов особливих. Сьогодні от вам прогрес, і я роблю все, щоб той прогрес продовжувався. Допоки влада обіцяє знайти спонсорів для галичанки, Василь Козар думає про збереження основного складу на наступний сезон. Адже охочих переманити дівчат до свого клубу багато. Я хочу, щоб мої дівчата поїхали туди грати за кордон, але готовими, зрілими гравцями. Тому що нас, вибачте, то так грубо сказати, як серцеву базу розглядають. Вони хочуть взяти молодого талановитого гравця, так? З ними там рік-два, і, ну, і ясно, це трансфери там далі десь, чи в Німеччину, чи за кордон. Та така політика і румунів сьогодні, і словаків. І тих же поляків. У ці дні гандболістки-галичанки виступають у Польщі на чемпіонаті Європи серед вищих навчальних закладів. У цьому турнірі дівчата захищають честь університету фізичної культури. Про їх результати ми повідомимо за тиждень у «Спортпанорамі». Урок від «Сокола». Одеський політехнік вдруге у сезоні розгромно поступився найкращому львівському регбійному клубу. Цього разу представники Південної Пальміри були биті на стадіоні «Юність». Для нас це дуже важливий матч. Команда сильніша нас, і кожна гра з нею – це нам опит і практика, обучення, то, чого не вистачає в українському чемпіонаті. Тренера коректно дають можливість молодим ігрокам, а наші студенти, які займаються по год, по два, мають можливість спарінгуватися і участвувати. Дуже корисний і позитивний ігор. У заключному шостому турі групового етапу чемпіонату України з регбі серед команд вищої ліги львівський «Сокіл» вдома приймав політехнік з Одеси. Львів'яни, хоча й грали експериментальним складом, з перших хвилин пішли в атаку і вже в дебюті тайму практично вирішили долю зустрічі на свою користь. Господарям вдалося провести 6 заносів і результативно виконати 3 реалізації. Вдома ми хотіли показати своїм вболівальникам, що ми можемо грати в атакувальну гру, а не тільки в захисну. Хотіли показати більш видовищне регбі на скорості. До свистка на перерву перевага господарів була більш ніж відчутною – 36-3. Соколята грали у своє задоволення, різниця у класі гравців була суттєво помітною. У перерві трішки відпочили, остудилися і знову у бій. Перепочинок пішов на користь гостям. Їм вдалося реалізувати ще 2 штрафні удари. Андрій Жінчин – єдиний гравець у складі політехніка, кому вдалося цього дня здобути очки для своєї команди. У своїй команді постійно б'ю. Получається, попадати раніше 2 роки з вами назад, здесь грали, теж попадав штрафний. Виігрували, але тільки второї вашої команди у вас. Батяри – теж хороша команда. 3 вдалих штрафні – це все, на що спромігся політехнік з Одеси у цьому поєдинку. Нам тяжело, ми граємо. Сокол зайняло 3-є місце, хорошо грає з Кредою і з Олімпом. Хорошо грають. Ну, нам тяжело, ми перший раз граємо з такими командами. Тренуємося, оп, отримуємо удовольствие. Всі працюють, всі займаються, в своє удовольствие граємо, їздимо. Приємно бачити такі хороші міста, завжди приємно приїжджати. До завершення гри на полі з'явилися практично усі резервісти «Сокола».
але і їм під силу було довести рахунок у грі до непристойного – 69-9. Ігра була відповідальна, ми мусили показати, що перший виграш був не просто якоюсь случайністю. Я думаю, ми справилися з цим і показали, що і вдома можемо їх виграти. Хоч це і остання ігра в сезоні, ми могли, може, трохи розслабитися, але все одно ми виграли. Рівні хлопці, майже всі готові поповнити лави основного складу, так що зігратись трошки, набратись досвіду, сили. Вони дуже молоді, їм по 18-19 років, так, тобто в них все попереду. Набравши 15 очок, «Сокіл» гарантував собі другу позицію у підгрупі «Захід». Кубок світу під силу львів'янам. Юні кікбоксери повернулися з міжнародних змагань і не з пустими руками. Більше дізнаєтесь у наступному відеосюжеті. Вихованці клубів кікбоксингу «Тайфун», «Золотий лев» та «Фастерс» Кубка світу, який пройшов у Феодосії, привезли цілий арсенал нагород. Тренер високо оцінює рівень підготовки та успіхи спортсменів. Ми брали участь у всіх розділах «Семі», «Лайт», «Фул контакт». Саме ті спортсмени завоювали разом 9 золотих медалей. 4 срібних і 2 бронзових медалі. Поїхали на змагання як досвідчені спортсмени, так і ті, які лише розпочинають свою кар'єру кікбоксера. Максиму на Конечному лише 10, але він вже неодноразово брав участь у таких змаганнях. І не лише брав, а й ставав переможцем. Цього разу знову на грудях дві нагороди найвищої проби. Були змагання Кубок світу в місті Феодосія. Я отримав 2 золотих медалі в розділі «Семі лайт контакт». Були важкі поєдинки, бився з спортсменами з України і Росії. Такий же арсенал нагород у Анатолія Кучинського. Участь у двох розділах і всюди перемоги. Задоволена своїми виступами. Я зайняв 2 перших місця. Бився в лайті і по «Семі». Кожного року він мав по 2 суперника. Були з Росії, вони були трошки важчі, але це з іншої країни, так було непривично з ними битися. Олександро Делекурейо, 15, він найстарший у складі нашої команди, та й виступав у розділі «Фул контакт», тобто повний контакт. У категорії 57 кілограмів здобув впевнену перемогу. Дуже добре поїхав, тренувався кожного дня, готувався, наполегливо. Змагання пройшли добре, успішно. Зайняв перше місце, одразу вийшов в фінал. Треба було війти в ноги і руками працювати, війти в ближню дистанцію і вже боксувати, бити. Тарас Макарчук займається цим бойовим мистецтвом вже 2 роки. До турніру підготувався відповідально. Вдалі підказки тренера і перемоги в розділах «Семі» та «Лайт контакт». Я змагався в 2 розділах «Семі» і «Лайт». Змагання були важкі, високого рівня, це був Кубок світу. Я по лайті бився з нашим, з українцем, а з Харкова, а з по «Семі» бився з Астрахані, з Росії. Артем Корнів, хоч і не здобув золота, все ж участю у змаганнях залишився задоволений. Я спав в 2 розділах «Семі» і «Лайт контакт». В «Семі» контакті я заработав 2 місце, а в «Лайті» – 3. Ці змагання в мене вже не перші. Я прошлого року також були такі ж самі, то я в них 2 місце заработав. Думаю, що далі буде краще. Зовсім юні 8-річний Максим Гимер та 7-річний Максим Михаленич, хоч і займаються цим видом спорту недовго, майстерність продемонстрували високу. Ці змагання мені сподобались тим, що тут були тільки чесні люди. Було тяжко, але бої були досить легкі. Я задоволений своїми медалями. Я зустрічався з важкими суперниками. Чи тобі сподобались змагання? Мені сподобались змагання. Я був в Сімферополі. Я зайняв перше і друге місце.
Вихованці клубу «Файтерс» Воловик Назар та Заєць Віталій теж долучилися до медального доробку команди Львова. Найбільшу кількість нагород львівські спортсмени здобули у розділі «Лайт-контакт». Три нагороди на двох. Юні дзюдоїсти брати Миколка та Ярослав Грибики стали переможцями традиційного міжнародного турніру, який проводиться у Польщі. Змагання відбулися в соляній копальні «Бохне». Враженням від участі у турнірі та перебування на глибині більш ніж 250 метрів з нашою програмою поділилися спортсмени. Вже 16-й рік поспіль соляна копальня в місті Бохне. Польща збирає кращих дзюдоїстів багатьох країн Європи для участі у міжнародному турнірі з дзюдо. Традиційно у цих змаганнях беруть участь вихованці львівського клубу «Іпон». Це вже був 16-й по рахунку турнір, який проводиться в Польщі, в місті Бохня. Він цікавий тим, що проводиться в соляній шахті 250 метрів під землею. В складі їздили троє дітей – це Грибик Ярослав, Грибик Микола, Слюсарчик Святослав, тренер Ярослав Грибик. І я їздив як тренер і як суддя. Був в складі суддівської колегії на цих змаганнях. Участь приймало 12 країн. Це вже досить такий серйозний, можна рахувати, турнір. Цього року за медалями зі Львова вирушило троє спортсменів. Миколі Грибику лише 10. Він гордо тримає на грудях дві золоті нагороди, які здобув на цих змаганнях. Спортсмен боровся відразу у двох категоріях – 52 кілограми та понад 52. Провів 7 сутичок і у всіх судді віддали перевагу саме йому. Сутичка то була якби четверта сутичка з сербом, то він був дуже тяжко з ним. Він важив 64 кілограми, було дуже важко. Боровся 7 сутичок і виграв все чисто іпоном. Це чиста перемога. Я б хотів поїхати туди ще. Компанію Миколці на вершині п'єдесталу слав і старший брат Ярослав. У нього теж на грудях золото. Спортсмен зі Львова став кращим серед дзюдоїстів вагової категорії 45 кілограмів віком 12 років. Я сподіваюся, що я виграю ці змагання, бо ми останні два тижні дуже сильно до них готувалися. Ми відпрацьовували китки – це саме головне в дзюдо. Я боровся переважно з поляками і словаками. Ще один вихованець клубу «Іпон» Святослав Слюсарчик, який взяв участь у турнірі, додому повернувся без нагород. Однак здобув неоцінений досвід міжнародних зустрічей, який обов'язково йому допоможе вже у наступних змаганнях. Для росту молодих спортсменів необхідна участь в будь-яких турнірах. Це для початку слабших. А якщо спортсмени вже якоїсь вищої категорії, то краще би було приймати більшу участь в таких турнірах, там, де є багато різних спортсменів з багатьох різних країн, щоб не привикати до якихось одних. Тому що вже на великих змаганнях дуже багато попадається, що діти борються з одними і тими самими сильними суперниками. Переможці та призери від організаторів отримали цінні пам'ятні подарунки та багато позитивних емоцій від перебування у соляній шахті на глибині більш ніж 250 метрів. Тут облаштоване ціле містечко. І на завершення програми про спортивну риболовлю. Вже в 16-те на водоймах Львівщини відбулися змагання серед рибалок з поплавковою вудкою. Скільки риби вдалося спіймати, розповість наш кореспондент. Цього разу на мальовниче озеро, що розташувалось на околиці районного центру Перемишляни, з'їхалися звідусіль палкі прихильники рибальського ремесла. У цю спекотну пору сюди прибули і дорослі, і підлітки із Золочівського, Пустомитівського, Жовківського, Радехівського, Бузького районів та Львова. Просторе понад 11-гектарне озеро прийняло усіх бажаючих порибалити, набратися свіжих сил на цілий тиждень. І хоча улов виявився не особливо щедрим, далися в знаки нерестовий період, котрий щойно завершився, і атмосферні перепади температур, проте практично ніхто не їхав додому з порожніми руками. А тому рибалки-спортсмени впродовж дня не поспішали залишати цей чарівний куточок природи. З кожним роком більше молоді, більше людей приймає участь у
даних змаганнях. І сьогоднішні змагання показали те, що є ще, можна ще на деяких наших водоймах проводити, організовувати змагання, і не тільки організовувати, але наші мисливці, наші рибалки можуть собі спокійно половити, порибачити безкоштовно або за мінімальну ціну. Цікаво, що серед рибалок-любителів все частіше можна побачити і представниць кращої половини людства, які залюбки їдуть на природу, показують чоловікам, як треба вести здоровий спосіб життя. Цілу зиму ходила, день в день. Такого дня не було, щоб я не була на рибалці. І всі питають, чому ви ходите, чому ти ходиш. Я кажу, ходжу, тому що це є здоров'я. Це душевний відпочинок такий, що за все забувається. Навіть не пам'ятаєш, що ти живеш. Ти тільки бачиш воду, поплавочок і все. Чисте, свіже повітря, спортивний азарт, спілкування з новими друзями запам'ятаються рибалкам надовго. Визначилися переможці обласних змагань. Ними стали рибалки зі Львова та Перемишлян. На сьогодні це все. Як завжди, переглянути спорт-панораму ви зможете на нашому YouTube-каналі ТРК «Львів Спорт». Адресу бачите на екрані. Дякую за увагу. На все добре.